Сьогодні місто Козака Рога вбралося у вишиванку. Кожен третій четвер травня присвячено їй. Вишиті вдяганці – символу України, що ближче до тіла. Сорочки заполонили криворізькі вулиці вже зранку, як, власне, і кілька століть тому. За сивої давнини вишиті сорочки на щодень були довгими й доволі скромно вишитими. Білі та рясно вишиті – святкова розкіш. Сьогодні ж сорочок з автентичним зразком обмаль. Здебільшого те, що ми звемо вишиванками – просто вишиті блузи. Але про те, що вони неймовірної краси, сперечатися годі. Хоч там як, сьогодні вишита сорочка – справжній тренд. Надто для жіноцтва. Для бувалих експертів з вишиванкознавства це передусім оберіг. Вишивка понад шийкою, то це оберігало тіло жінки, дітородну частину зверху, манжети, чохла. Так само вишивалися для того, щоб і в цей отвір так само не потрапила нечиста сила. Хлопцеві, якщо він малий, то не дуже широко смужечки вишивали. Якщо він вже старший був, широка смуга – це захисна річ. Від рання й до смеркання люди в народному строї були окрасою криворізьких вулиць. Погідна вже майже літня днина посприяла комфортному дефіле. Криворізьці у вишиванках сьогодні урочисто пройшлися центральним проспектом. Ось таким невпинним потоком линуть проспектом поштовим вишиванки. Свято, якого немає в жодному документі, але яке так полюбилося всім українцям і криворіжцям. День української вишиванки. З поштового вишитий потік попрямував до парку імені Мершавцева. Саме там відбулося районне свято за участю народних колективів та вокалістів. На наступний рік ми предполагаємо участь і інших районів тут. В цей день чуємо себе настоящими гражданами України, настоящими українцями. Це наша автентичність, наша ідентичність, це наша інтелектуальне надбання, яке відповідає нас лучшу сторону від інших народів. Учасників тут від 3 до 4 тисяч, це як мінімум. Для молоді насамперед це спосіб підкреслити рідне, українське. Українська вишиванка – це моя душа. Я дуже кохаю. Да. Це, я цю вишиванку придбав вже 4 роки. Мені навіть 45 років було, я фотографувався на паспорт цієї вишиванки. Це натхнення, натхнення до життя. Це перш за все символ України. І дуже класно, що організовують такі заходи, котрі виховують наших дітей маленьких і привчають до того, щоб вони любили Україну. Символізую саму Україну. І, якщо чесно, просто дуже подобається цей одяг. Ношу і на роботу ношу, і вдома ношу. Є день такий, і якщо є час, чому б не збиратися разом. Ірина Павленко, Андрій Абрамов. Цей день.